Бойова тройка, которая зупиняє танки. Один двома гранатометами, другий, і в нього три вистріла до РПГ. Там танчик стоїть. Подивіться, що роблять, касета, блядь. Тут танчик стоїть, там танчик стоїть. Така, отака от. Тепер іду показувати ще свою. А, во, і вон вчора, командирський танчик ще там стоїть, вчора ми теж. От мені ЧБК. Отут ми стоїмо, і отак ми тут їх чекаємо. По дорозі йдуть, там вони стоять. Слава Україні, героям слава!